Росія може застосувати тактичну ядерну зброю в Україні. Про це заявив другий президент України Леонід Кучма в ексклюзивному інтерв'ю BBC. Однак застосування стратегічної ядерної зброї він виключає, адже тоді, каже Кучма, Кремль отримує вбивчу відповідь. Погрози ядерною зброєю – це завжди серйозно. Стосовно конкретного прогнозу, я виключаю застосування російського стратегічного потенціалу. Не вірю в це абсолютно. До стратегічної ядерної зброї держава може вдатися лише або в разі реальної загрози своєму існуванню, або ж у відповідь на вже завданий удар, як таку собі відплату з того світу. Застосування стратегічної ядерної зброї означає автоматичне отримання удару у відповідь та гарантовану загибель. Є навіть такий термін у геополітиці – гарантоване взаємне знищення. Путін не самогубця. Що ж до тактичної ядерної зброї, то тут, на жаль, ситуація складніша. Цієї небезпеки я б не виключав. Річ у тім, що без'ядерна Україна не здатна відповісти Росії адекватно. А саме відчуття безкарності вже більш як 10 років є головним двигуном дій Путіна.